Вантажник Хмельницького полігону твердих побутових відходів Микола Четвертков із напарником вивантажують другу за сьогодні вантажівку викинутих новорічних ялинок. З 4-го, з 5-го так почали викидати ялинки зараз. Кожен раз ялинки, ялинки, ялинки. До Нового року була мебель, виносили, а після Нового року вже ялинки пішли. Працюватимуть, каже, увесь день. Будемо їхати, їхати, поки все не зберемо. Буває таке, що вони в контейнері просто всовують, потім кришка не відкривається, не закривається, і дуже тяжко це все викидати. Краще на сторону кинути, щоб люди забрали. Микола розповідає, якщо починають викидати ялинки одразу після Нового року, то останні навіть навесні. Та, каже, пригадує останню викинуту на смітник ялинку в місті торік. В травні викидав ялинку. З ігрушками, з усіма. Вантажник каже, спокійно працюється лише на світанку. Дуже багато машин. І ніяк не можна проїхати. І припаркуватися, і шофера кричати, і ми нервничаємо. Ну, буває всяке. Майстер полігону Едуард Дашевський розповідає, викинуті на сміття новорічні дерева возять 6 вантажівок. За його словами, з року в рік на смітниках Хмельницького натуральних ялинок все менше. В цьому році ялинок менше. Більше, кожен рік воно щось менше, не знаю чому, але менше є. За його словами, ялинки і сосни на полігоні дрібнять на тріску та віддають для опалення міській лазні. Використовуємо на опалення твердопалених котлів. Ну, ми їх даром віддаємо. Без за ні гроші не беремо. Новорічні дерева тут ріжуть на тріски вже 15 років. Майстер каже, це набагато краще, аніж коли дерева просто викидали. Правильно, а що з ними робити? Машиніст дробильної машини Андрій Сівко розповідає, працює на полігоні 6 років і різати ялинки – його улюблена ділянка роботи. Звісно, пахне хвоєю. Це ж ялинка. Чи там сосна є, ялинка є. Торік, каже, нарізали трісок 4 10-кубових контейнери. Цього року, говорить, буде набагато менше. Ялинок мало і машину вмикає ненадовго. Помірює цей завозу цих ялинок півгодини, година. За його словами, найбільше роботи в нього зазвичай після водохреща, коли завершується цикл різдвяно-новорічних свят. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.